Книга псалмів, псалом перший. Блаженний чоловік, що не ходить на нараду безбожних, і не стоїть на шляху грішних, і не сидить у зборах розпусників, але в законі Господа воля його, і про закон його розмірковує він в день та ніч. І буде він, як дерево, посаджене при потоках вод, яке приносить плід свій у свій час, і лист якого не в'яне, і в усьому, що він не робить, встигне. Не так безбожні, але вони, як порох, що розвіває вітер. Тому не стоять безбожні на суді, і грішники на зборах праведних. Бо знає Господь шлях праведних, а шлях безбожних загине.